Усі книжки гарні. Василь Сухомлинський. Мама дала Настусі гроші і сказала: «Піди до книгарні і купи собі дві книжечки. Там є гарні книжечки про пташок і метеликів, про звірят і рибок». Пішла Настуся. «А там книжок! Ой, скільки ж там книжок!» Стоїть Настуся перед полицею, в очах у неї сяє радість. Бо Настуся вже вміє читати. Дивиться вона на книжечки і читає. Ця про їжачка, ця про котика, а ось ця про горобчика, а ця про ластівку, а он та про ягнятко, а та про сірого бичка. Задумалася, занепокоїлася Настуся. Що ж робити? Грошей у неї тільки на дві книжечки, а книжечок он скільки. Купиш про їжачка, про котика, а горобчик, ластівка і ягнятко. Хіба ж можна без них додому йти? Купиш про ягнятко і про ластівку, а їжачок і котик –